туалет обклеен шотландской клеткой и волынкой. Я тоже не знаю, про барабаны, типа барабаны не настраиваются, потому что понял. А у них нету разделения по ладам, у них его разделены по нотам. Он не может сжать неправильно ноту, на скрипке разделения нету. Она сжимает пальцем чистую ноту просто на глаз. Как она запомнит? На глаз. Хорошо снимаю. На все цветопередачи реагирую. Очень здорово. Заиграем вам. Наполовину. Пласт программа одна из лучших моделей. Лиричную. Извини. Ну ничего. Просто много. Другие частини нашей импрессы. Yeah.
я чув зовсім інші звуки. Прикольно. Ми давно вже в акустиці не грали. Вокал, так? Якщо можна, принесіть, будь ласка, теплої води. Не збій айфон. Що? Не збій айфон. Якщо буде падати, лови його. Хорошо. Дорогой. А ты не можешь, ну, тебе показать, где у тебя фокус, нет? Спроси у него. Потому что у меня видишь все фокус. О, да, появился фокус. Поглядь меня, мы заграем Thank you.
Фестивальний. Ми грали десь Тараса соло хвилин 15, там люди вже просто пищали. Попробуємо сьогодні заламати. Наші техніки.
цим Bye.
Thank you.
Обещаете? Друзі, вона вже просто розпирає грати драйв, але каже, що ще можна трошки пограти ліри. Паро, прощальне, прощання. Вже? Вже. Уходіть. Бути з тобою, коли серце так хоче посміхатися осені, прокидатися знову і з тобою у досі та починати розмову. Кожен день виглядала, хоч і кольору неба, і без того малювати я не хочу без тебе. Піднімати спати, але тільки б з тобою обропи моє серце ти своєю Дякую за вам, панкаш.
цікавішого. І, мабуть, ми зробимо невеличку перерву для того, щоб спробувати нарешті поціновувачам, справжнім поціновувачам любовного року відчути насолоду драйвових рифів гітари і круг барабанів, і бас, і чудесних мотивів. Бас! Ще раз вам не чекайте.